Кількість тимчасових переселенців в нашому краї наближається до відмітки у 2000 чоловік. Про це розповіла представник міськрайонного штабу з прийому тимчасових переселенців Наталя Жадан. Прибулих людей розміщують у місцевих готелях, гуртожитках та профілакторіях. Чимала кількість з них мешкає на території Мелітопольського району. Переселенці, ті, які приїхали на нашу територію, а їх от вчора на утро, вчора на вечір, по інформації про соціальну защиту населення в районі, було 282 чоловіка, які розсілені по всій території Мелітопольського району. Як відзначає Наталя Жадан, місто та район разом надають всебічну допомогу нашим співвітчизникам зі сходу України. Горрайонний штаб, город і район, працює в дуже тісній спайці. Люди приходять до нас і отримують у нас продовольственні набори раз в неділю, раз в 10 днів. Многих ми ставимо на питання, ми предоставляємо їм вибір одежди. Одежда у нас вся чистая, без всяких там каких-то пятен, потому что когда девочки перебирают одежду, ту, которую принесли люди, у нас такой девиз. То, что ты одел бы сегодня сам, то ты оставляешь для переселенцев. Окрім одягу та харчів, штаб за можливістю забезпечує переселенців ліками та речами першої необхідності. Всю гуманітарну допомогу до штабу приносять небайдужі мешканці міста та району. Це все жителі Мелітополя і Мелітопольського району привозять від чистого серця, хто скільки може. І все те, що привезли наші жителі, то ми можемо віддати переселенцям. До допомоги нашим співвітчизникам долучається не тільки доросла частина населення, а й молодь. 20-літні дівчата, парні йдуть рядом в супермаркет, покупають сумочку продуктів і приносять прямо з чеком. Ви знаєте, на 100 гривень, на 120. Большое їм спасибо. Діло не в тому, наскільки ти принес. Діло в тому, що у тебе з'явилось от таке добре бажання. З наступного тижня починається новий навчальний рік. І спеціально для дітей-переселенців в дитячих садках і школах Мелітопольщини підготовлені додаткові місця. 69 дітей, 43 дитинка, як мене проінформували, подали це заявлення для того, щоб можна було навчатися в нашій школі. Для дітей-переселенців нет никаких ограничений. Прийнято рішення допомогти цим сім'ям. І дітей беруть в ті дитячі садики, рядом з якими вони знаходяться. Також дуже багато дітей пойдуть в наші мелітопольські школи. От сьогодні ми проводили учет, більше 20 дітей пойдуть в перший клас. Це для них дуже великий праздник. Окрім цього, створена комісія на чолі з керівником штабу Денисом Седиком, яка проводить регулярні перевірки умов проживання. На цьому тижні було здійснено рейд з метою перевірки декількох об'єктів проживання переселенців на предмет наявності центрального опалення та загальної готовності до опалювального сезону. Наша комісія перевірена порядка 5 об'єктів. Согласно той інформації, яку ми бачимо, объекты готовы к проведению отопительного сезона. Вся информация, которая была получена от людей, которые проживают по этим адресам, только положительная. Кількість людей, які шукають допомогу на Мелітопольській землі, дедалі збільшується. Міськрайонний штаб з прийому переселенців закликає всіх мешканців міста та району не залишатися байдужими та долучатися до допомоги нашим співвітчизникам, які так її потребують. «28 серпня в Мелітопольській райдержадміністрації проходило пленарне засідання серпневої конференції педагогічних працівників району. Про підсумки минулого навчального року звітувала начальник районного управління освіти Тетяна Безбородих. 2014 навчальний рік пройшов у районі в цілому організовано і успішно. Ми досягли ряду вагомих результатів у реалізації програми розвитку освіти Мелітопольського району на 2013-2017 роки, подолані окремі проблеми і у вирішенні завдань піднесення якості нашої освіти.
У своїй доповіді голова освітньої галузі району відзначила, що визначальною ланкою на перспективу подальшої освіти кожної особистості залишається загальна середня освіта. Національна стратегія розвитку освіти в Україні один із ключових завдань визначає здійснення непростих демографічних та соціально-економічних умовах модернізації мережі навчальних закладів з метою більш ефективного використання їх матеріально-технічних, кадрових, фінансових, управлінських ресурсів для забезпечення доступності і якості освіти. Зазначені завдання вирішували і ми з вами протягом років, як на рівні району, так і на місцях. Загалом в районі функціонує 36 шкіл, з них 5 учбових закладів нового типу. Також Тетяна Безбородих розповіла про загальну чисельність учнів та рівень наповненості районних шкіл. Загальна кількість дітей шкільного віку складає 5536 учнів і охоплена загальною середньою освітою дітей і підлітків шкільного віку складає 97,4%. Невиконання показника в обсязі 100% пояснюється тим, що на території Мелітопольського району не отримують повну загальну середню освіту 142 дитини. Середні школи району заповнені на 58,7% від проєктної потужності. Середні витрати на одного учня в районі складають 11,966 гривень на рік. Проте є заклади освіти, де цей показник складає і більше 30 000 на одного учня. Управління освіти продовжує роботу, направлену на українізацію районних учбових закладів. Відділом освіти забезпечено реалізацію закону про мову шляхом поступового збільшення кількості учнів, що навчаються державною мовою. Так, у минулому навчальному році 76,5% навчалися вже українською мовою, а в попередньому році цей відсоток складався 75%. Тобто ми поступово збільшуємо кількість дітей, які навчаються державною мовою. Окрім цього, район продовжує забезпечення підвозу учнів та викладачів до місць навчання. Як і в попередні роки, у нас підвезення здійснилось до 16 шкіл із понад 55 населених пунктів. Підвозяться всі, хто за чинними нормативами цього потребує. Це 925 осіб, з них 161 дитина дошкільного віку, 641 учень та 123 педагога. Найбільше дітей підвозиться у Терпінівській, Семенівській, Новобогданівській та Астраханській сільських радах. Для підвезення та навчання усього загалу потребуючих використовується в минулому навчальному році 10 шкільних автобусів. Також Тетяна Безбородих проінформувала, що автопарк шкільних автобусів з кожним роком поступово збільшується. Ситуація зі шкільними автобусами за останні роки досить суттєва в районі покращена. Протягом 2013 року за рахунок державного бюджету придбано ще один новий автобус марки «Мрія», розрахований на 25 місць. Тепер у нас всього 10 шкільних автобусів і 9 з них придбано за кошти бюджету, а один автобус за позабюджетні. У новому навчальному році робота по розширенню та оновленню парку шкільних автобусів залишається серед наших пріоритетів. Перед присутніми з доповіддю також виступив голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик. Очільник району відзначив, що в освітній галузі залишається багато проблем, однак більшість з них в наш час неможливо вирішити через постійний дефіцит бюджету. Перед нами чітко поставлена задача. Значить, доповнення середства государственного бюджету не будет. Зіскуйте внутрішні можливості и закрывать эти проблемы на уровне городов, районов, территорий. Проблемы, безусловно, есть, над этими проблемами работаем, исключено. Первое задание, что мы будем искать и другие пути, как нам в таких сложных условиях выполнить учебный план в текущем учебном году. Також Олександр Мордик відзначив відмінну готовність учбових закладів до нового навчального року. Я об'їжджаю район, побував у моїх школах до початку учебного року. І хочу сказати, значить, що
Я удивлен не был, потому что я знал, что школы к учебному году будут подготовлены. Даже в это сложное время для нашего государства, для нашего времени. Окрім цього, програма освітянської конференції включала в себе доповіді представників учбових закладів району стосовно важливості патріотичного виховання молоді, профільної підготовки школярів та інших нагальних тем. За підсумками конференції, присутні взяли до відома всі зауваження та побажання виступаючих, а також намітили перспективні напрямки роботи на новий навчальний рік.